Я так і запитував, щоб їм було легше якось там відповідати. Я кажу, от у вас боліло на 10. От зараз я за вас помолився. Я говорю, наскільки у вас болить? Так же на 10 чи може там менше? Хтось говорив на 8, на 7, в половину. Хтось говорив там, що навіть менше чи в половину. Андрій Ярмохін – пастор Запорізької християнської церкви. Від початку АТО був у Дебальцево та Волновасі як військовий капелан. Від 24 лютого щодня допомагає важкопораненим бійцям та медичному персоналу долати психологічне напруження. Коли почалась війна, перші дні був дуже такий великий страх у людей. Місія капелана – підтримати працівників, наших поранених. Ну, основна моя місія, якщо там важкий поранений, молитися за його швидке одужання. Андрій Ярмохін розповідає, за 9 років війни помітив, як змінилося ставлення військових до віри. Як тривога, так до Бога, то є таке прислів'я. І як людина потрапляє в такі важкі обставини, вона скоріш буде шукати відповіді від Бога. Від початку повномасштабної війни Запорізький шпиталь став опорним центром, куди щодня привозили десятки поранених бійців. Із перших вуст пан Андрій дізнався історії військових, які дивом вижили. Був такий Валентин з Хмельниччини, з яким я от в госпіталі познайомився, і він мені розповідає, що Бог йому двічі врятував життя. Вони на новій позиції тільки почали окапуватися і обстріли ще, прилетіли дрони там російські, і нам ховатися просто нема куди, тільки почали. І він також говорить, що я там, ну, там десь з коліна викупали, там, ну, упав ту там канавку, от, закрив руку, голову руками і знову почав говорити 90-й псалом. І обстріл десь більше 2 годин тривав. А він, та я 2 години молився 90-м псалмом за себе, за хлопців, які поруч. Каже, там, на мене там щось падало, там якісь шматки землі, деревини на спину. Але коли обстріл закінчився, він підвівся, каже, я обійшов позицію, перепухали навкруги все. Але у нас жодного не було пораненого, жодного не було вбитого. По-справжньому пана Андрія надихають розмови з військовими, їхня відвага та жага до перемоги. Моя, як би, ціль – підняти і дух хлопців, і впевненість, і надихнути їх також, що для мене, теж надихає, що мене, з ким я спілкувався, вони намагалися скоріше одужати і повернутися. Тобто не так, що, знаєте, що вже все, навоювався. А більшість, вони говорили, ні, все, мені треба тут одужати і повертатися в строй. Дух війни, який прийшов на нашу землю, він вже зламаний, він вже переможений. От деякі речі ще повинні, щоб відбулися в наших серцях, в наших думках. Альона Наталуха, Геннадій Корчененко, Суспільне, новини Запоріжжя.